Що стосується подій, які відбуваються на фронтах, не на фронті конкретно, там на Донбаському чи Луганському, а на фронтах, в які втягнуто Україну, зараз противник взяв свого роду оперативну паузу, перегруповується. Тим не менше, бої йдуть, запеклі бої йдуть на півдні країни. Під ударом знаходиться Генічеськ, Скадовськ, Нова Каховка. Маємо дуже багато фото і відеофіксації руйнувань, які завдають російські збройні сили, навіть вже гражданській цивільній інфраструктурі. Це ключове для розуміння того, що відбувається зараз в Україні. Так само запеклі бої йдуть на Луганському і Донецькому напрямку, але зразу підкреслю, що ЗСУ готово було до цих подій і, безумовно, дуже активно виконує спротив і займає, відкидає навіть противника на деяку відстань від рубежів. Скажімо так, що стосується економічних показників, в нас на сьогоднішній день під контролем практично всі цивільні можливості. Це продукти харчування, це, скажімо так, інфраструктура, яка забезпечує повсякденне життя людей. Все це працює. Є якісь перебої невеличкі, ситуативні перебої протягом цілого дня стільникового зв'язку, мобільного зв'язку, інтернету. Але все це під контролем, все швидко, швидко ремонтується і таке інше. Хочу зауважити, що на превеликий жаль російські збройні сили атакують не тільки, особливо на півдні і сході нашої країни, атакують не тільки військову інфраструктуру, але вже почали наносити швидкі удари по цивільній інфраструктурі. Так, наприклад, в Угледарі під обстріл реактивними залповими системами попала лікарня в Угледарі, наприклад. Так само градами атакують мікрорайони Маріуполя. Я вважаю, що на сьогоднішній день, верніше, на сьогоднішній час вже видно, що російська спецоперація, примус до демілітаризації і денацифікації, вона вже не виглядає так, як була задумана. Тобто не отрималось шокового удару, і зараз вже йде позиційні бої практично по всій країні, по кордону, де є Російська Федерація, кордон з Російською Федерацією і з Білорусією. Окремо хочу підкреслити, на превеликий жаль, з території Республіки Білорусь зайшли не тільки війська агресора, сухопутні війська агресора, а також були нанесені ракетні удари 4 балістичними ракетами по території України. Це все є дуже важливо, я хочу, щоб ви зрозуміли, це має бути зафіксовано, це юридичні докази потужної, великої війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України за допомогою, на превеликий жаль, я ж підкреслюю це, Республіки Білорусь. Є також дані, оперативні дані, що декілька ДРГ Російської Федерації хотіли вчинити терористичний акт на Чорнобильській атомній електростанції, спричинити потужну екологічну катастрофу. Це суттєво міняє картину того, що відбувається в країні. Зрозуміло, що Росія не просто хоче повалити уряд чи замінити його на будь-яких там маріонеткових виконавців. Вона хоче спричинити максимальні руйнування Україні, руйнування навіть екологічного характеру. Важливо також, на чому хочу наголосити, агресія Російської Федерації на сьогоднішній день активно починає засуджуватись самими росіянами. Тобто маємо вже публічні звернення і журналістської спільноти російської, і депутатів місцевих рад, які категорично засуджують бойову операцію з жертвами, до якої вдалася Російська Федерація. Це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що в Росії є вже розуміння того, що це не якась точкова спецоперація, це не якісь точкові бойові дії в регіоні Донецьку і Луганську. Це конкретна повномасштабна війна, яка може привести до великих і потужних руйнацій і жертв. За декілька хвилин, трошки пізніше, буде пряме звернення президента України, який
наголосити на тому, що вже зроблено, і куди ми будемо рухатися як держава і як нація. Я хочу ще раз підкреслити для всіх ключове. Ви маєте зрозуміти, що це наша країна. Країна вартує того, щоб за неї платити велику ціну.